Її руки вправно працюють, наводячи красу і затишок в оселях людей. Дякуючи роботі цієї жінки, в під'їздах, квартирах і навколо будинків стає чисто і затишно. Вона вміє вдихати життя в сірі споруди і предмети, надаючи їм естетичного вигляду. Ось уже 11 років поспіль Ніна Чупира працює в КП «Новозаводське» маляром. Це її друга професія, оскільки перед цим вона працювала залізничником. Але ця справа виявилася їй більше до душі. Я з дитинства мріяла стати маляром. Приходимо, там нам чи квартира, чи під'їзд, поточний ремонт і все. Ми заходимо, воно все таке розбите, обшарпане. І коли вже ми приложимо руки, попрацюємо, ми от туди виходимо з таким задоволенням, що воно все стало красиве, радує людей. Специфіка її роботи взимку – зробити косметичні та поточні ремонти в під'їздах, а влітку – цоколів житлових будинків. Крім цього, на подвір'ї пофарбувати дитячі майданчики, турнікети й огорожі. Нині вона моделює стіни порталу, входу в під'їзд. На ділянці зазвичай працюють удвох з колегою. Ґрунтуємо, наносимо шпакльовку, затираємо шви, щоб ложилася потім краска рівномірно і красиво, щоб не було ніяких тріщин. Все, потолок білимо, ремонтуємо. І вже ж потім, після того, як ми пофарбуємо персиковим кольором, потім шоколадним кольором буде відкрашені двері. Робота потребує терпіння, уважності й охайності, розповідає жінка. Вирівнювати стіни, робити красиві й рівні кути – дуже кропітка справа. До того ж, робота важка фізично. Нелегко працювати, і приходиться і столиці, що ми з їх робимо, носити. І наверх, і на п'ятий поверх несемо, і переносимо. І ці ж строїтельні матеріали поступають нам, і шпакльовки, і штукатурки, мішки по 25, по 30 кілограмів. Ми теж ж їх на те місце, куди треба, приносимо, ставимо і працюємо. І спина, і руки, все це ж нагрузка. Зарплата невисока, зізнається жінка. Однак вищою оцінкою своєї праці вона вважає вдячність задоволених жителів будинків, де вона зробила красу. Стараємося, щоб мешканці були задоволені нашою роботою. Коли ми працюємо, мимо нас проходять люди і говорять нам «дякую», то це нас якби це ще й захоплює нас. Добрі слова про Ніну Чупиру кажуть і колеги. Зазначають, що вона відповідальна і надійна в роботі, має неабиякий естетичний смак. Дуже прилежна людина така, дуже гарного качества виконує роботу. З розумінням відноситься до своєї праці. І старається з душею. Воно видно, коли людина хоче, щоб було красиво. Так само відповідально жінка ставиться й до сплати комунальних, адже від цього залежить і робота таких підприємств, як Новозаводське, і добробут міста в цілому. Для мене проплатить квитанції – це для мене закон. Кожного місяця своєвременно. Все. Заплатив і живи спокійно. Як і кожна жінка, вона любить чистоту і затишок у своїй оселі, тому не байдужа й до порядку в місті. Чернігів, каже, змінюється на краще буквально на очах. Саме місто преображається, скільки всього зроблено, дуже красивого, і квіти, і дорожки, і скам'ячки в парках. Дуже приємно, що так у нас в місті красиво стало. Своїми вмілими руками ця жінка перетворила не один десяток під'їздів і подарувала людям атмосферу домашнього затишку і чистоти. І незважаючи на те, що робота не з легких, вона їй приносить задоволення і комфорт. Головне, каже, робити все з душею.